Та-да-да-да-там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Що ж, товариство, дивимося далі. Як я і обіцяв, я передивлюся усі пісні, які будуть представлені на Євробаченні. Також потім я зроблю свої топи. І зараз у нас Італія, нудьга. Ну, не знаю, чи буде нам нудно. Так, товариство. Будемо дивитися. Так, я зроблю свої топи, як від музиканта, так і від слухача. Італія в нас нарешті оприділилася. Я згадую минулий рік Італію і позаминулий рік. Дуже цікаво було представлено. Ну, взагалі, Італія – це ж колиска світової опери, там всі справи, так? Тому думаю, що це буде цікаво. До речі, текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі разом з перекладом, там італійською мовою. Також я, як читав текст, звернув увагу, що згадується танець кумбія. І я також ще подивився для себе, ну я ж не можу знати всі танці, подивився для себе, що таке кумбія, але такі цікаві барабанний танець, як залицяння, як для залицяння. Це він виник на березі Карибського моря, в Колумбії. Ну, цікаво, я також його послухав перед тим, як реагувати на цю пісню. Тому що в тексті пісні цей танець згадується досить часто і взагалі увага йому приділена. Я хотів би знати, чи сходиться музика з текстом, бо для мене це дуже важливо. І зараз будемо реагувати. До речі, товариство, я маю 3 канали на Ютубі, цей і ще 2. Один, на якому я виставляю свою творчість, свою музику, тому що я пишу багато музики як композитор. Запрошую вас туди. Якщо ви любите оркестрову музику, то цей канал зовсім геть для вас. Якщо романтичну, якусь для роздумів, фортепіанну музику любите, також цей канал для вас. Ну і є в мене ще канал по релаксаціях, для розслаблення, для медитації. До речі, вогонь. Як вам тут, да? Тут. Вогонь, як вам? Подобається? Оце з мого каналу Вогонь, будь ласка, посилання буде теж в описі на Вогонь. Ну і звичайно, що на оригінал відео, яке я буду зараз реагувати, буде моє посилання. Так, товариство, що хотів ще сказати. Авторське право змушує мене робити так, аби це відео не можна було використовувати в якості альтернативи прослуховування цієї пісні. Тому я мушу псувати звук. Реально. Ну, авторське право. Тому я вас закликаю після моєї реакції подивитися оригінальне відео. Ну що, давайте не будемо тягнути. Поїхали. Італія, Ангеліна Манго, Лянова. Угу. Ну, такий, знаєте, такий цікавий, гарячий голос в неї, так по-гарячому звучить, так як цікавенько. Начитує гарно. От я вже чую таке незвичайне оранжування, оці стіл-драми звучать, та-да-да-да-да-да-да. І басушечка цікава, і цікаве взагалі звучання якесь таке нестандартне, незвичайне звучання. Класно. Оце мене тут чіпляє, оце кльово. І подивіться по тексту, отут сходиться, дійсно. Я живу, виживаю, і скрипочки, все, реквієм такий ми тут чуємо, частинку реквієму. Тут були барабанчики, все нагніталося, більше енергії, а тут раз і вже так ніжненько. Але ніжно, але сумно. Блін, я пропустив цей момент. Чекайте, хочу ще. Ай, 300 рату кичанта, класно, так кльово, стрибки такі хороші, але воно так чистенько і душевно це робить, душевно заспівала, класно. Поїхали!
Так, я трохи чую тут кумбіни, якраз ритми ці. Кумбія. Кумбія, кумбіна, кумбія. Та? Класно. Угу. Ну, це не просто начітка. Тут вона так якби на одній ноті, але нота ця в тональності і трошки спускається, по нотках ходить, бігає. Це не просто начітка тексту, це вокальна начітка. Класно. Угу. Тут пауза була класна, так? Контракти і закрила очі, я підписую контракти. Да. Текст я прочитав, трошки тримається в голові. Стоп, я хочу глянути ноти скрипті. Де? Стоп. Так. Ну. Давай. А я б тут додав їй би ще бек-вокали ззаду, щоб трошечки вони їй допомагали, щоб більшу таку вокальну підкладку зробити. Але вокал мій класно звучить. Класно, потужно, і ніжно, і гаряче, так вогняно звучить. Класно. Come la noia. Класний мажорчик пішов, так? Почули? Вона так в'їхала. Трошечки тут вона трошечки так невпевненько, але вона чітенько в'їхала. Ну, блін, вона співає цю всю пісню і реально вона її переживає, я їй вірю. І оці всі придихи її, це все так чисто. Я так люблю живе виконання, просто неймовірно. Бо студійна версія, мабуть, то була б вона порізана, там, почищена, а тут, прямо все живо. Я їй вірю, вона переживає цю пісню, вона класно її співає, інтонує чудово, переходить з ноти на ноту, все. І начітка, тут все ми чуємо. В принципі, класно. О! От тільки я згадав про бек-вокали, одразу бек-вокали з'явилися. Ви розумієте? Ага. Це було класно, і це було, знаєте, це трошки небезпечно, але це було круто. Показати повністю сухий, чистий голос, чистий вокал. На ній навіть нема реверберації на вокалі. От прямо сухо, чисто звучить, чисто її вокал. Ну, але класно. Спочатку мені здалося, що вона згубила тональність. Але ні, все чудово. Прекрасно. Але це трошки небезпечно. Я би трошечки прикрасив, якщо чесно, в цьому моменті. Трошечки додав би їй атмосферки на вокал. Отакої, наприклад, атмосферочки якоїсь додав. Бо так надто сухо вона звучить. Хоча це моя думка. Але кльово, тут гарний момент був. Це, дивіться, пісня вже контрастна, насичена, цікаво зроблене аранжування, нестандартне, незвичайне звучання. Хоча ми чуємо і реп, і начітку, і чуємо реквієм трошечки, і кумбіну чуємо. Все відчувається в цій пісні. Класно. І що я хочу сказати, от вона дійсно вогняно її співає, харизматично і енергійно. Кльово. Ну, кльово. Молодець. Молодець.
Це, скажу, хороша заявка. Я не знаю, буде мій топ, чи попаде вона в якийсь із моїх топів, я не знаю. Мені ще треба передивитися багато пісень. Ну, цікаво, досить цікаво. Мені сподобалось. І були такі моменти, що мене оцей реквієм невеличкий, мене аж прям так чіпляв. Ну, взагалі, вона співає її правдиво, я їй вірю, я їй довіряю. І вона переживає цю пісню, пропускає її через себе. Там багато, дуже багато тексту. І от про що пісня, напишіть мені ваші думки, тому що настільки там багато всього тексту, настільки багато усяких вкладень, що кожен для себе може знайти щось своє. Але, наприклад, мені сподобалося вечірка з терновим вінком, відсилка до Ісуса Христа, нудьга, тобто немає якихось емоцій, емоційних качель, а здається є, все, що залишиться сміх, я вмираю, не вмираю. Тобто, настільки багато, насичено. І здавалося б, нудьга, це буде, передасться якось ця нудьга, але тут якась така нудьга не зовсім нудна. Не зовсім і сумна, скажімо так. Але цікаво, досить цікаво. Давайте я ще текстик трошки підгляну під кінець. Цікавий текст. Скільки людей бачить зло в речах, хочеться втекти, коли вони починають говорити. Класний. Відсилка навіть для дівчаток із заплутаними травмами, що розплутуються повільно з роками. Відсилка про дитячі травми. Психологічні мається на увазі. Кльово, тут все так дуже насичено. Дрес-код, тернова корона. Кумбія. А от ще поясніть мені, чому кумбія нудьги, тому що кумбія, це ж, наскільки я знаю, давайте слухнемо трошки кумбію. Ось я тут подивився, я кажу, що я читав тексти, я взяв кумбію. Це ж танець залицяльний. Отакий. Це залицялися, скажімо так, Колумбія, Кариби, Африканці так залицялися, які були привезені на Карибський регіон. Напишіть мені, будь ласка. Дуже цікаво знати вашу думку в коментарях. І взагалі, Ангеліна, я спеціально про неї нічого не знавав, щоб просто не заангажовано, просто сприйняти цю пісню так, як є. Як її будуть сприймати всі слухачі Євробачення, наприклад, з інших країн. Вони ж не знають про Ангеліну. Вони бачать цю пісню. Взагалом гарно, запально і вогняно. Класно. Мені сподобалось. Що, товариство, якщо вам сподобалось, то обов'язково лайки, підписка чи не підписка, бо я помітив, що я коли попрошу підписатися чи ще щось, то ще відписуватись починають люди. Тому таке, товариство. Як ваша ласка, підписуйтесь, коментарі, лайки і поширення. Поширення, теж поширення. Дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!